знаєте? Я вже зараз запам'ятаю, що от вони будуть тут жити, тут нема. Ніде дитячої площадки будуть зробити, ніде сміття поставити. Ні, взагалі тут не буде. Для тих людей буде незручно. Вони будуть впиратися в нашу будову. Оце от буде впиратися. Машини ніде не поставити. Тут незручно, але ж люди вложать сумасшедші гроші. Це центиметр. Я тільки можу уявити, скільки це буде коштувати. Це незручно, це буде. Вони дурять перш за все тих людей, які тут мають жити. З яких вони вже, може, взяли гроші, невідомо. Це крик душі просто, знаєте.